Щодо Російської Федерації. Вчора завершився 13-й раунд консультацій з Російською Федерацією щодо запровадження угоди про зону вільної торгівлі. Підкреслюю, що це частина були як технічні консультації, так і консультації на рівні міністерств. Це трьохсторонні консультації, де Україна і Європейський Союз виступають разом, а Росія виступає як країна, яка не хоче, щоб угода про зону вільної торгівлі набула чинності. І аргументація Росії не витримує жодної критики. Ми запропонували повну співпрацю в тому, щоб Російська Федерація усвідомила, перше, що угода набуде чинності за будь-яких обставин 1 січня. Друге, якщо в Росії є будь-які технічні питання, на які вони не зможуть знайти відповідь, напевно, труднощі перекладу угоди про зону вільної торгівлі, ми готові їм ще раз перекласти цю угоду, ще раз проінтерпретувати і далі провести ще одні зустрічі з приводу запровадження і імплементації цієї угоди. Третє. Російська Федерація висунула вчора умови щодо відтермінування на 10 років запровадження технічних і фітосанітарних стандартів Україною, які відповідають вимогам угоди про зону вільної торгівлі. Я хочу чітко заявити, Україна не буде відтерміновувати запровадження технічних стандартів і фітосанітарних стандартів, які визначені угодою про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Мета Росії – не дати можливості, щоб українська економіка розвивалась. Мета Росії – не дати можливості, щоб українські товари були конкурентними і легко завойовували інші ринки. Саме тому технічні стандарти і фітосанітарні стандарти запроваджуватимуться в терміни, визначені угодою, а саме з 1 січня наступного року.